Мої вітання. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Зима прийшла, потужний циклон накрив Закарпаття. Ліквідація наслідків, коли отримують компенсацію жителі Рахівщини. Закордонна співпраця, міжнародні зв'язки, поповнення в кінологічному центрі, чотирилапі захисники. Благодійний концерт, допомога онкохворим дітям. Дуба в АТО завершилась втратами для наших вояків. 3 грудня бойовики 38 разів порушили перемир'я. Один боєць Збройних сил України загинув, ще четверо поранено. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Всього на Луганському напрямку із настанням темної пори доби ворог активізувався біля Троїцького та Луганського. Поблизу цих прифронтових населених пунктів противник вів вогонь із 120-мм мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали наші позиції неподалік Новоолександрівки, Жовтого, Золотого та Кримського. Повалені дерева, села без світла, затори на дорогах – такі наслідки негоди на Закарпатті. Потужний циклон накрив Україну цими вихідними. Снігова стихія, про яку попереджали синоптики, дісталася і нашої області. У зв'язку з цим майже всі автошляхи гірських перевалів були паралізовані. Рух транспорту ускладнився, а подекуди й зовсім зупинився. Про наслідки негоди та якої погоди чекати в наступні дні дізнавалися наші журналісти. Зима на Закарпатті розпочалась не лише на календарі. Починаючи з неділі, по всій території області падав сніг та мокрий сніг, що у свою чергу паралізувало інфраструктуру краю і в першу чергу автошляхи. Так, надвечір неділі було призупинено рух на трасі міжнародного значення Київ-Чоп для того, аби дорожники мали змогу розчистити шлях від снігу. Така ж ситуація спостерігалась і по інших автошляхах на гірських перевалах краю. Залучались до допомоги водіям вантажівок і рятувальники. Вони відбуксирували протягом вчорашньої ночі 23 транспортні засоби. Також поблизу населеного пункту Верхня Грабівниця Воловецького району водій мікроавтобусу з пасажирами в салоні не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. На щастя, від інциденту ніхто із людей не постраждав. Негода ж завдала незручностей і за межами автошляхів. Різка зміна погодних умов спричинена холодним скандинавським циклоном, розповідають синоптики. І констатують, спостерігатиметься він на території області ще декілька днів, після чого відійде на північ. Зокрема, до четверга, 7 грудня, погода не надто зміниться і слід очікувати чергової порції снігу. Опади не припиняться, а просто перейдуть з сильних до помірних та слабких. На найближчі три доби ми очікуємо слабкі та подекуди помірні опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу на більшій частині території області. Щодо температурного режиму повітря, то від сьогодні і до 7 грудня включно нічні температури повітря ми очікуємо по області в межах від 0 до 5 градусів морозу. На високогір'ї подекуди буде навіть до 10 градусів морозу. Денні температури повітря за ці три доби очікуємо в діапазоні від 3 тепла до 2 морозу. В горах подекуди до 8 градусів морозу. Тож рятувальники закликають краян в найближчі дні по можливості обмежити подорожі, аби убезпечити себе від надзвичайних ситуацій та дати можливість дорожнім службам розчистити автошляхи. Наші журналісти проїхалися автошляхами області, тож яка ситуація на дорогах краю була вже після обіду, розкаже Алла Легеза у наступному сюжеті. Сніговий колапс у межах Закарпаття ліквідували. Із вечора 3 грудня до ранку понеділка рятувальники очищали дорогу від снігу та надавали допомогу у буксируванні фурам, що застрягли на перевалах області. Затор розтягнувся більш як на 3 кілометри. Національна поліція була задіяна як регулювальники руху. Вони зупиняли великі вантажні фури для того, щоб забезпечити прочистку та посипання доріг на самих перевалах. Для ліквідації негоди було задіяно 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Додатково задіяли і техніку зі Львівщини, аби допомогти визволити авто зі снігового полону. Хоча, за словами далекобійників, сусідня область і сама потребувала допомоги. Вчора Львівська об'їзна була засніжена і зупинилися в Стрію. На ніч не поїхали, поїхали вранці. Наразі траса міжнародного значення Київ-Чоп прочищена. Снігових заторів станом на 17.00 4 грудня немає, каже прес-секретар управління ДСНС у Закарпатській області. Наразі ситуація щодо заторів на території Воловецького району, а саме на Бранському та Латівському перевалах, стабілізована. Фури рухаються в нормальному режимі. Рух для великовагового транспорту та легкових автомобілів здійснюється у нормальному режимі.
За інформацією рятувальників, внаслідок негоди без електропостачання залишилося 33 населених пунктів області. Зараз йдемо от нижньої Возниці, до верхньої Возниці, лісарня. Багато дерев на проводах. Ляже, ну да, воно замикає. Гілки дерев гнулися під вагою мокрого снігу і падали на лінії електропередач, автівки та перекривали дороги. Внаслідок інтенсивного мокрого снігу на Закарпатті поламано чимало дерев. Рятувальникам доводилося звільняти проїжджі частини у 4 районах нашої області. Аби ліквідувати наслідки, рятувальники розпилювали дерева і таким чином звільняли проїжджі частини та заблоковані автівки. На території області зафіксовано 16 випадків падіння дерев. Здебільшого це були Перечинський район, Великобережанський район, також є один випадок у Берегівському районі. Ну і здебільшого дерева падали в місті Ужгород та Ужгородському районі. Варто зазначити, водії під час негоди були вкрай обережними і серйозних наслідків різкого погіршення погодних умов немає, каже виконуючий обов'язки начальника прес-служби поліції у Закарпатській області. За минулу добу, враховуючи те, що досить сильно погіршилися погодні умови, кількість ДТП була нижча навіть ніж завжди. Тобто за минулу добу загалом було 4 дорожньо-транспортних пригоди, при яких не постраждала жодна людина і якихось теж серйозних пошкоджень транспортні засоби не отримали. За непідтвердженою інформацією з власних джерел перекинувся автобус у селі Клиновець Мукачівського району. У цьому населеному пункті та у сусідніх селах дороги, на відміну від траси, не розчищені. Слів нема, розумієте? У нас таке відчуття, що ми повернулися десь позаминуле століття, що техніки ніякої не, я не знаю, як люди їздять. За що ми податки платимо? Тож, якщо за дорогами міжнародного та державного значення чиновники ще слідкують, водії окремих населених пунктів змушені бути заручниками ситуації. Зірвані дахи, повалені дерева. 2,5 місяці минуло після буревію, що пронісся Рахівщиною. Тоді постраждали десятки родин. Потужний вітер залишив людей фактично без даху над головою. Цю стихію визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня, а це дало підстави звертатись до Кабміну для відшкодування збитків. Однак досі кошти не надійшли. Чи вдалося місцевим відновити свої будинки та коли очікувати компенсацію, дивіться далі. Пані Василина – одна з тих, чия хата постраждала від буревію, що пронісся Рахівщину 17 жовтня. Жінка каже, те, що відбувалося на дворі, було схоже на страшний суд. Небо було чорне, а в повітрі літали шматки дахів від сусідніх будинків. Тої сторони, та стоїте, сіновал мені відкрило. Та й пішло геть далеко, аж де по сусідах усюди. Наша вулиця дуже особливо постраждала. Наша вулиця постраждала багато, не знаю, скільки тут у нас будинку. Будинки, навірно, 20-30. Відновити покрівлю жінка старалась якнайшвидше. Каже, з цим зволікати було не можна. Ремонт обійшовся в чималі гроші. У нас такого і не було ніколи, щоб так будинки розкривало металу, так шиферами цими. То такі буря така була, що страшне. Замокло геть, і стіну треба було розбирати, і сіновал перекривати, що треба було міняти повністю кришу. Я 100 листів в шифер купила, 100 листів, 14 тисяч, а ще майстрам заплатити. То обійшлося. Руйнував потужний вітер і дахи на сусідніх хатах. Десь частково, а десь повністю будинки залишились без покрівель. Кришу на половицю, можна казати, половицю зняло, а другу побило. Що ще там трошки було, що ще було, знаєте що. А як криша відти, де сестра тої четвертої хати до нас усі трапила, то можете собі уявити, що могло бути. Свої хати люди перекрили, а от дерева, які зламав вітер, кажуть, вже не відновити. То дуже був вітер. Знаєте, я ж відколи живу, такого в нас ніколи не було. Ну, ніколи. Деякі дерева вітер виривав з корінням. Пані Олена каже, найбільше шкодує за своїми грушами, які завжди рясно родили. Ходили, а де дасть мерічка? Дивіться. Ну, а тут, видите, обліпіхи, калина, горіху там ще теж, вже він на тих, видите. Видите, як вітер віяв? Отако, так ось, все нахилено. Постраждали від негоди в селі Біла не один десяток родин. Вже наступного після буревію дня тут створили надзвичайну комісію, яка оцінювала суму збитків. Та чекати на відшкодування від держави у місцевих часу не було, адже синоптики знову прогнозували проливні дощі. Доводилось навіть позичати, аби завершити роботи. Наразі ж цю стихію вже визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня, а це дало підстави звертатись до Кабміну для відшкодування збитків. Це було списки складені людей, акти обстеження, подано у Кабінет міністрів, тому що ця ситуація, це 17 вересня буревій.
визнана надзвичайною ситуацією регіонального рівня. То ці кошти ще не надійшли, але ми їх очікуємо і вони будуть адресні. В районі сподіваються, кошти на ліквідацію наслідків негоди надійдуть найближчим часом і люди зможуть повернути борги. Солотвинський солерудник терміново потребує державної допомоги. Депутати Закарпатської облради просять очільника облради Михайла Рівіса клопотати перед Міністерством агрополітики щодо внесення зміни до порядку фінансування бюджетної програми з ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничних робіт державного підприємства «Солотвинський солерудник», що на Тячівщині. Протягом попередніх років внаслідок обмеженого фінансування найбільш необхідні першочергові заходи, які були спрямовані на локалізацію надзвичайної ситуації, не проводились, що призвело до її стрімкого розростання та ускладнення. 23-річна закарпатка після сварки встромила чоловіку ніж у шию. Родинний конфлікт у Міжгір'ї мало не закінчився трагічно. Правоохоронці, котрі виїхали за викликом, встановили, що проникаючи на живе поранення чоловіку, нанесла його 23-річна співмешканка. Під час сварки жінка ножем вдарила потерпілого в шию, йдеться у повідомленні Нацполіції. Медики Міжгірської райлікарні ледве врятували життя 31-річного чоловіка. Наразі життю та здоров'ю потерпілого нічого не загрожує. А відносно його співмешканки вирішується питання про обрання їх міри запобіжного заходу. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Майже 80 кілограм марихуани вилучили у двох братів у Мукачеві. Правоохоронці виявили наркотики у мукачевці під час обшуку. Ті намагалися чинити опір, застосувавши пістолет та ніж. У підвальному приміщенні будинку підозрювані обробляли стебла коноплі, різали та фасували. Також під час огляду прибудинкової території поліція виявила великий парник, під'єднаний до системи вентиляції, де чоловіки вирощували наркомісні рослини. Під час обшуку один з мукачевців утік, викинувши ніж, а іншого 28-річного чоловіка поліцейські затримали. За цим фактом поліція розпочала 4 кримінальні провадження. Виявлено теплицю, де вирощували цю марихуану, там спеціальна вентиляційна система для цього обладнана. За даним фактом вже порушено 4 кримінальні провадження. Це є за вирощування наркотичних речовин для мети збуту, це і зберігання, це і опір працівникам поліції, і напад на працівників поліції. З чоловіками проживала їх мати. Вона стверджує, що нічого про злочинну діяльність синів не знала. Зараз поліція перевіряє її слова. Вилучену партію наркотиків поліція передала на експертизу. Брат затриманого перебуває у розшуку. За 500 метрів від кордону на Закарпатті затримали чоловіка з 10 пакунками цигарок. Спробу незаконного переміщення тютюну викрили прикордонники відділу Лужанка. У виявлених пакунках знаходилось 5 тисяч пачок безакцизних цигарок. Для складання протоколу про адмінправопорушення українця доправили до прикордонного підрозділу. У Хусті продовжують закордонну співпрацю, у тому числі з Чеською Республікою та краєм Височина, зокрема. Крім того, віднедавна у Хуста з'явився ще один офіційний партнер. Ждяр над Сазавою, місто побратим, став 7-м по рахунку. Більше про міжнародні зв'язки та спільні проекти у сюжеті далі. Хуст має нового партнера і побратима. Це чеське місто Ждяр над Сазавою. Це місто, яке має десь 25 тисяч населення, воно трошечки менше за місто Хуст, з розвинутою соціально-культурною інфраструктурою. Вже була проведена бесіда із керівником цієї громади. Вони також хочуть на слідуючий рік нам допомогти в певному фінансовому плані, ну, скажімо, зробити якусь одну вулицю в тротуарах, у лавочках з освітленням. І разом половина профінансує чеська сторона і половина профінансує міська рада. Після повернення Володимир Кащук розповів, що офіційна церемонія підписання угоди відбулася у залі Ради Ждяр над Зазавою. За участі як закарпатських посадовців, так і чехів. Про початок співпраці свідчить і запис у книзі пам'яті міста Ждяр над Зазавою та символічна табличка у центрі міста. Чехи, розуміючи ті проблеми, які ми маємо на сьогоднішній день, вони підставляють нам такий дружній, дають нам дружний посяг у всіх наших починаннях і є нормальна підтримка. Нагадаємо, досі Хост мав 6 міст-побратимів, а це угорський Нірбатор, словацькі Ліпани та Сніна, польські Леско, Грубешів та Хелм. В мікрорайоні нашого музею ми робимо скверик, де буде встановлено знак, який буде демонструвати і показувати відстань до кожного міста-побратима. І із містом Ждяра над Сазавою також буде меморіальна дощечка.
Щодо співпраці з чехами, то Хуст, як і Закарпаття у цілому, має багаторічну практику. 10 років поспіль ця дружба існувала, 10 років поспіль різні суми, але кожен рік чеська сторона виділяла для проєктів соціально-культурного призначення, садочків, шкіл, певну суму, так би мовити, грошей. І було сконцентровані це фінансування в більшості гірських населених пунктів. Це Міжгір'я, Перечин, Березне, Рахівщина, Міжгірщина, Головеччина. Серед проєктів, які спільно з Височиною реалізували у Хусті, – капітальний ремонт правого крила першої школи. Тут розміщено додатково 3 класи початкової ланки. Загальна вартість проєкту реконструкції сягає більше 700 тисяч гривень. Близько 500 тисяч корун профінансувала чеська сторона. Справді, у цьому навчальному році запрацювало праве крило. Ми дуже довго на нього чекали, бо справді у зв'язку із збільшуванням народжуваності дітей у нашому мікрорайоні збільшилась кількість учнів першого класу. І, відповідно, замало було приміщень. В основному навчальному корпусі таким чином вивільнилися ще 2 приміщення. Школа росте, школа має хороший імідж, школа піднімає авторитет і не тільки нашого маленького мікрорайону, але і цілому міста. Однак, за словами працівників школи, і це повністю не вирішило проблеми. Тут досі є потреба у додаткових класах, аби в існуючих ліквідувати переповненість. Петро Порошенко хоче підняти українцям мінімальну зарплату. Уряд після аналізу виконання бюджету на 2017 рік має ухвалити рішення про встановлення мінімальної зарплати у розмірі 4100 гривень. Про це заявив президент України на 2-му всеукраїнському форумі об'єднаних громад. Як уточнив Петро Порошенко, вартість робочої сили почала зростати. У зв'язку з цим рівень заробітних плат необхідно наближати до європейського рівня. Підприємці мають платити людям більше, це забезпечить більше надходжень податків до бюджету, до пенсійного фонду, а водночас це забезпечить перетік кваліфікованих кадрів на підприємства, додав глава держави. У Держстаті порівняли зарплати чоловіків та жінок. Найвищі зарплати мають українці, які працюють у сфері фінансів та страхової діяльності. При цьому зарплати чоловіків практично у всіх сферах вищі, ніж у жінок. Про це свідчать дані Державної служби статистики України. На 2-му місці за розміром зарплатні йде сфера інформації та телекомунікацій. 3-є місце посіла професійна, наукова та технічна діяльність. Найменші зарплати отримують жінки, які працюють у сфері поштової та кур'єрської діяльності. Станом на 3-й квартал 2017 року середньомісячна зарплата жінок, що працюють у цій сфері, склала 3656 гривень. На Виноградівщині з магазину вкрали дитячі іграшки. На лінію 102 адміністратор магазину побутової хімії повідомив про крадіжку іграшкових машинок у місті Виноградів. На місце події виїхали поліцейські, які з'ясували, що невідомий хлопець зі стійки з товарами для дітей вкрав машинки на суму 700 гривень. Крадіжку, вчинену дитиною, зафіксували камери відеоспостереження. За кілька годин виноградівські правоохоронці встановили особу юного крадія. Ним виявився 11-річний мешканець районного центру. Хлопець вже потрапляв у поле зору полісменів за вчинення крадіжок. У кінологічному центрі головного управління Нацполіції Закарпаття поповнення. Запорізький розплідник подарував 2 цуценят німецької вівчарки поліцейським області. Як зустріли чотирилапих на Закарпатті, дивіться у сюжеті. Ямбу та Алмаза – нові жителі кінологічного центру головного управління Національної поліції Закарпаття. Зовсім юні німецькі вівчарки приїхали в область аж із Запоріжжя. Євген Михайлов був у нас в гостях, був тут на питомнику в Ужгороді, був на питомнику у нас в місті Мукачеві, йому все дуже сподобалось. І в нього виникла ідея подарувати 2 цуценят, перебуваючи в відрядженні в зоні АТО, повертаючись додому, заїхав у місто Запоріжжя, і де йому було урочисто передано цих 2 маленьких цуценят – Алмаз та Янго. Керівники центру обіцяють, для їх цуценят виділять найкращих спеціалістів-кінологів. Ще невідомо, на чому спеціалізуватимуться собаки, це визначать, вивчивши їх природні нахили та задатки. Наразі чотирилапі отримують всі необхідні щеплення та проходять підготовку. Поки що проживають в адмінприміщенні кінологічного центру. Ці собачки зараз пройдуть карантин, їм буде проведено відповідне щеплення, ну і вже через місяць, я думаю, вони почнуть тренуватися. Поки майбутнім поліцейським собакам всього місяць. До своїх основних обов'язків приступати ще рано, тож наразі знайомляться з колективом та освоюють нову домівку. І вже встигли отримати прихильність колег-поліцейських.
А вже за місяць ямбу та алмази передадуть працівникам поліції. В кінологічні центри Ужгорода та Мукачева, де вони освоюватимуть всі ази професії полісмена. Майже 3300 закарпатців захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції минулого тижня. На Закарпатті фіксують щотижневе збільшення кількості звернень з приводу ГРВІ в межах 4-6%. Як повідомила завідувач відділу епідемії нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, минулого тижня інтенсивний показник захворюваності на грип та ГРВІ в області становив 260 осіб на 100 тисяч населення, що нижче епідемічного порогу на 26%. Команда Закарпаття стала другою на Кубку України з пауерліфтингу. У місті Коломия пройшли змагання за Кубок України з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок, в яких взяли участь шестеро закарпатських спортсменів. Серед представниць прекрасної статі змагалась єдина спортсменка із Закарпаття – хустянка Ірина Санкевич, котра виборола срібло у ваговій категорії до 57 кілограм. У ваговій категорії до 105 кілограм підтвердив своє реноме найсильнішого хустянин Богдан Міговк. У ваговій категорії до 83 кілограм бронзовим призером став наймолодший учасник нашої команди – 20-річний студент УЖНУ Максим Офіцинський. У підсумку командного заліку збірна Закарпаття посіла друге місце серед чоловіків з поміж 17 областей України. Допомога онкохворим дітям. В Віршаві відбувся підсумковий благодійний концерт. Протягом 5 тижнів в рамках акції «Розтопи своє серце» працівники державних установ, освітніх закладів, підприємці та усі небайдужі збирали кошти для хворих дітей. Побувала на заході, розкаже більше Олександра Балох. Щоб привернути увагу громадськості до страшної проблеми онкозахворювань серед дітей та допомогти їхнім сім'ям, організатори акції «Розтопи своє серце» уже в 7-ме влаштували благодійний концерт, де вокальними номерами та танцювальними виступами учасники радували усіх, хто вирішив долучитися до благодійності. Нам приємно, що вже 7-й рік поспіль підтримує багато добрих, щирих сердець, які долучаються щороком, кожним роком все більше і більше. Самі ж учасники акції співали як українські народні пісні, так і естрадні, а також виконували сучасні танці. Та що найголовніше, учасники самі розуміють, чому настільки важливо брати участь у таких заходах. Сьогодні ми танцювали сучасний танець. Що таке може статися з кожним? Ми збираємо гроші для діток, які хворі на онкологію. Це дуже важливо, тому що кожен може допомогти їм, бо вони не мають стільки багато грошей, щоб вилікуватися. Це може стати з кожним. Дуже важливо те, що ми всі разом зможемо допомогти, як і фінансово, морально тим діткам, можемо їх підтримати. Долучитися до акції мали змогу усі небайдужі. У залі стояла скринька, в яку кожен охочий кидав стільки грошей, скільки вважав за потрібне. Також там продавали різні смаколики, усі виручені з них кошти теж йшли на благодійність. До того ж, протягом 5 тижнів працівники державних установ, освітніх закладів та підприємці також збирали кошти для дітей, які страждають цією страшною недугою. Було декілька скриньок, вони були в основних таких масових місцях скупчення, тобто це магазини людей, або ж, наприклад, як районний будинок дитячої творчості. Збір тривав протягом, виходить, майже 5 тижнів. Долучилися багато шкіл, долучилося майже кожна, мені здається, кожна, як перших, других, перших, третіх ступенів, тут вже неважливо. Долучилося дуже багато церков, долучалися і звичайні мешканці сіл, які хочуть допомогти, і це дуже вражає. Свій внесок у цю добру справу зробив і народний депутат України Павло Балога. Дозвольте мені виконати сьогодні, позвонив Павло Іванович Балога і попросив нас із Віктором Андрійовичем передати у фонд акції 30 тисяч гривень. Вони тут у конвертах, я передаю Павло Івановичу Балогу. Під завершення концерту лічильна комісія оголосила результати, і вони вражають. Вся сума, яку було зібрано на протязі 5 тижнів, становить 270 тисяч
60 гривень. Ці кошти перерахують для 10 дітей, хворих на онкологію, в Віршавському районі. В обласному центрі з'явилися Глибидине озеро та Дзвін Свободи. Колекція міні-скульптур Ужгорода поповнилася ще двома незвичними експонатами. «Ліберті Белл» – це скульптура першого губернатора Закарпаття Григорія Житковича. З'явилась вона на вулиці Жупанацькій поблизу художнього музею імені Бокшая. Друга міні-скульптура «Лебедине озеро» – це невеличкий телевізор, що показує кадр з відомого балету Чайковського. Відкрили скульптури до Всесвітнього дня телебачення, щоправда, трохи запізненням. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. «Діти про війну» – конкурс учнівської творчості, урок безпеки, правила захисту, ближче до природи, допомога птахам. Таку інформацію підготували для вас журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось незабаром.